Вибух на вугільній шахті в Павлограді. Вночі 17 червня на вугільній шахті в Дніпропетровській області стався вибух метану. На підприємстві було 200 працівників, троє з них отримали травми і опіки різного ступеня. Постраждалих одразу госпіталізували і доправили до найближчої лікарні. Інших шахтарів вивели на поверхню. Поки триває розслідування, робота шахти призупинена. Причини надзвичайної події встановлює слідство. Підписуйтесь, ставте лайки. Тільки тут найсвіжіші новини. Україна сьогодні працює для вас.